Фатальне купання у Дніпрі у фонтані загинув хлопчик. Як таке могло статися і чому лікарі не змогли врятувати дитину? Розстріляне перемир'я. Семеро поранених на фронті. Що відбувається на сході? Репортаж із передової. На порозі нового старого карантину. Як штами Дельта та Лямбда змінять наше життя та коли чекати ковідного сплеску та суворих обмежень? Героїновий мільярд. Українські правоохоронці затримали рекордну партію наркотиків. Хто і куди їх віз? Усі подробиці спецоперації. Екстремальні погодні гойдалки – від шаленої спеки до руйнівних потопів. Кого зараз стихія випробовує на міць і чого чекати українцям? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Трагедія у Дніпрі. Там у фонтані загинув 4-річний хлопчик. Дитина бавилася у воді, підсковзнулася і невдало впала на металеву конструкцію. Малюка негайно доправили у лікарню, але врятувати його, на жаль, не змогли. Олена Менделюк продовжить. Момент трагедії у парку зафільмували камери стеження. На відео кілька дітей бавляться у фонтані. 4-річний хлопчик намагається наздогнати іншу дитину, не втримується на ногах і падає на металеву трубу. Мати хлопчика хапає його на руки і викликає швидку. Хірурги 8 годин оперували дитину. Перший фактор – це сама труба железна, яка повредила проміжність, пряму кишку. І після цього ще гідростатичний удар, який повністю повредив ще толстий, тонкий кишечник, тобто багато внутрішніх органів. Отримані травми виявилися несумісними з життям. Хлопчик за кілька днів помер, попри всі намагання медиків. Послеоперационный период также протекал крайне тяжело, потому что при повреждении многих органов развивается так называемая полиорганная недостаточность, в результате чего, к сожалению, ребенок и погиб. У поліції події кваліфікували як нещасний випадок і відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків. Матір дитини була поруч під час трагедії, однак недооцінила небезпечність гри та купання дитини у фонтані. Санкція статті 166 Кримінального кодексу України передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Наразі триває слідство. Сім'я на обліках не перебувала та раніше в поле зору правоохоронців не потрапляла. Винуватять батьків у смерті дитини і комунальники, адже фонтан – це не місце для купання. Технологічна особливість. В чаші фонтана розположені металічні насадки. Також там розположено електроосвітлення, світильники підводні. Тобто все це говорить про те, що це крайне небезпечно. У міськраді на трагічний випадок також відреагували. Тепер за купання у фонтанах хочуть карати несумлінних громадян гривнею. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. У Харкові обірвався ліфт з пасажиркою всередині. Постраждала літня жінка. Принаймні, такі повідомлення в соцмережах почали розміщувати очевидці події. Люди писали, що це вже другий випадок у цьому під'їзді. Після першого буцімто ніхто нічого не зробив. Зараз постраждала в лікарні, в неї діагностували легку черепно-мозкову травму. Проте трохи згодом у харківській мерії факт обриву ліфта спростували. Всі троси цілі і уточнили, що це було екстрене гальмування. А от чи з'ясовуватимуть причини раптового гальмування, не зазначили. Нові штами, старі обмеження через Дельту та Лямбду, які вже циркулюють в Україні, посилять карантин. Ці більш агресивні мутації ковіду зафіксовані в сотні країн. Коли ж у нас чекати на сплеск захворюваності, які області вже наблизилися до червоної зони? Про коронавірусні реалії та перспективи розкаже Ксенія Барвіненко. 502 дні на карантині і, схоже, це не кінець. Через нові, більш агресивні штами коронавірусу Дельта і Лямбда в Україні знову можуть посилити обмеження. І якщо сьогодні вся країна ще зелена, то вже завтра, не виключають чиновники, можемо опинитися у жовтій зоні, а деякі регіони – і в червоній. І тоді все заново. В жовтій зоні вимагатимуть зменшити кількість людей у приміщеннях. В червоній заборонять роботу закладів громадського харчування, розважальних центрів. Школи та університети підуть на дистанційку, на замку опиняться непродовольчі ринки, магазини, спортзали. Працюватимуть лише банки, АЗС, аптеки, продуктові та зоомагазини.
Всі шанси почервоніти вже мають Луганська та Херсонська області. Там перевищений поріг госпіталізації хворих на ковід. В МОЗ не виключають, що восени таки буде новий локдаун з домінуючими новими штамами. Коронавірус не зникає. Україна реєструє на своїй території штам Дельта. Вже майже 100 країн звітують, що Дельта викликає великі і швидкі спалахи на території держав. Нині в Україні зафіксували близько 15 випадків індійського штаму Дельта в столиці, Львові та на Закарпатті. У ВООЗ прогнози теж не оптимістичні. Восени можливий потужний спалах. Зважаючи на наявні дані, широке поширення Дельта, заходи охорони громадського здоров'я і соціальні заходи, охоплення вакцинацією та інші параметри, прогнозуємо, що випадки інфікування та госпіталізації почнуть повторюватися в кінці серпня, на початку вересня і триватимуть до зими в залежності від дій уряду та розширення масштабів вакцинації. А от із вакцинацією не все так яскраво. Програма імунізації стартувала наприкінці лютого. За 5 місяців встигли щепити майже 5 мільйонів українців. При цьому другу дозу отримали лише 1 700 000 громадян. Але у профільного міністерства амбітні плани. До кінця літа хочуть провести 10 мільйонів щеплень. Ксенія Барвіненко, Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». Та поки в Україні коронавірус не затишче, вже понад місяць показники стабільно невисокі – до 1000 нових випадків за добу. А на вихідних кількість традиційно низька. За офіційними даними, лише 213 українців отримали позитивний тест на ковід. Одужало 170, померло двоє. Найбільше нових заражень в столиці та на Одещині. В інших регіонах не більше 20 випадків. Протести не допомогли. Французький парламент у ніч проти понеділка таки затвердив паспорти здоров'я. Хоча сама лише ініціатива спровокувала в країні вибух. На вуличні протести вийшли більш як 160 тисяч людей. Що ж передбачено новим законом і чому він викликав таке обурення, все розкаже Олена Абрамович. Вакцинація у ЄС буде лише добровільною. Цю фразу в Брюсселі повторювали останній рік сотні разів. Та на практиці країни одна за одною демонструють – без щеплення жити повноцінно уже неможливо. Італія, Ірландія дозволили відвідувати паби та ресторани лише імунізованим. Те саме робить тепер Франція. Якщо завтра ви заразите вашого батька чи матір, чи мене, я буду жертвою вашої свободи, бо у вас буде можливість захистити себе і мене. І в ім'я своєї свободи післязавтра ви можете потрапити з ускладненнями в цю лікарню. І ці медики будуть змушені займатися вами і, можливо, відмінити якусь операцію. Це не свобода, це безвідповідальність та егоїзм. Ці слова французький президент адресував насамперед сотням тисяч мешканців країни, які днями виходили на масштабні демонстрації. Обурив їх закон, який вимагає пред'явити паспорт здоров'я для входу в усі ресторани, поїзди, літаки та інші громадські місця. Тобто з 1 серпня без вакцинації чи свіжого тесту на ковід навіть за місто в потязі не поїдеш. І попри протести, більшість французів підтримують ініціативу. Думаю, вакцинація загалом важлива для суспільства, якщо не робити її обов'язковою, але заохочувати усіх, то від цього всі тільки виграють. Я за вакцинацію, бо важливо бути відповідальним і зробити щеплення для суспільства. Але я менш прихильний до паспортів здоров'я, тому що це біологічний поділ людей на вакцинованих і ні. Це проблематичне питання. Правила використання паспортів здоров'я у громадських місцях та транспорті французькі парламентарі проголосували у ніч на понеділок. Бізнес цьому зрадів, бо для рестораторів та власників магазинів це означає, що восени більше шансів уникнути локдауну. Як на мене, це полегшення, бо з паспортами здоров'я нам принаймні не доведеться зачинятися. Навіть якщо буде менше клієнтів, бо хтось не хоче вакцинуватися чи робити тест, ми зможемо працювати далі, і це головне. Про плани зробити обов'язковими паспорти здоров'я в громадських місцях французький президент оголосив 12 липня. Тоді за ніч на щеплення записались 1 000 000 французів. Зараз, принаймні, по одному уколу зробили уже 40 мільйонів, тобто 60% населення Франції. Зобов'язали новим законом пред'являти коронапаспорти і дітей від 12 років з жовтня місяця. А до середини вересня щепитися мають усі медики, інакше до роботи їх не допустять. Олена Абрамович, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Або з паспортом вакцинації, або з негативним ПЛР-тестом, або ж із довідкою про одужання. Майже щодня Європа стає для українців відкритішою. На сьогодні свої кордони для туристів відчиняють Португалія та Швеція, а вже з завтрашнього дня ще і Іспанія. Я нагадаю, раніше, з минулого тижня, для українців відкрилися і інші європейські країни – Німеччина, Данія, Великобританія, а також Франція. Не долетів до Туреччини літак авіакомпанії «Білавія». Сьогодні аварійно сів у Москві. За годину після злету він подав сигнал лиха. Про це повідомляють у прес-службі білоруського перевізника. З того, що відомо, «Боїнг» виконував рейс «Мінськ-Анталія». Над територією Росії спрацювала сигналізація про несправність одного з двигунів. На обловку було майже 200 людей – це пасажири та екіпаж. Авіакомпанія відрядила за ними запасний борт і таки доправила до Анталії. Байден і Харріс не приїдуть в Україну на саміт Кримської платформи. Байден і Харріс відмовилися. Такі гучні з претензією на сенсацію заголовки з'явилися в новинах. Звідки це взялося і чи взагалі Байден та Харріс збиралися до Києва? І хто, зрештою, представить Штати на Кримській платформі? Дмитро Навченко з'ясовував усі подробиці у Вашингтоні. Посольство України по всьому світу розсилало офіційні ноти, запрошуючи гостей на перші збори Кримської платформи. Нового консультативного та координаційного формату. Його мета – об'єднати партнерів, посилити тиск на Росію і захистити тих, кого в Криму зараз переслідують. Завдання максимум для дипломатів і дійсно було спробувати запросити до Києва перших осіб країн. Адже рівень, на якому будуть представлені гості, є важливим політичним сигналом. Тому на слова людини, яка зараз тимчасово очолює амбасаду США у Києві, Джорджа Кента, сказані в інтерв'ю «Радіо Свобода», всі звернули увагу. Дипломата запитали, хто зрештою приїде від Штатів, і ось що він сказав. У нас буде представлений член кабінету, тобто це не буде президент, віце-президент, ну, член кабінету. І ця фраза викликала шквал публікацій. Російські ЗМІ скоординовано розмістили заголовок «Байден і Харріс відмовилися від зустрічі на Кримській платформі у Києві», з чого складалося враження, що начебто вони спершу погоджувалися. І навіть солідні українські ЗМІ у гонитві за переглядами масово написали, ось дивіться, «Байден і Харріс не приїдуть». Галасу в пресі багато, тому треба внести ясність. Як підтвердили мені інформовані джерела в американських дипломатичних колах, ані Байден, ані Харріс в Україну і не збиралися. Тож сенсації, що не приїдуть, немає жодної. І твердження преси, що топ-чиновники начебто відмовилися, в коментарі мені назвали сміховинними. Так, це правда. Українські дипломати із самого початку, коли ідея форуму тільки виникла, цікавилися, чи зможе прибути на засідання платформи особисто президент США, і Білий Дім пояснив, це неможливо, графік не дозволяє. Так само, кажуть джерела, на порядку денному взагалі не було поїздки Харріс. В команді Обами, пам'ятаєте, саме віце-президент, тоді це був Байден, був куратором українського питання, але за чинної адміністрації друга особа в країні, Камала Харріс, взагалі не опікується цим напрямком. Тому, відзначу ще раз, ніхто не міг відмовитися, оскільки від самого початку нічого не планувалося. Логічніше було б говорити про можливий приїзд держсекретаря Блінкена чи Вікторії Нуланд. Але, за даними інформованих джерел, вірогідність того, що Блінкен, який не так давно був вже у Києві, прилетить знову, дуже низька. В американському зовнішньополітичному відомстві на момент ефіру не змогли підтвердити, чи буде на кримській платформі Нуланд. Але це якраз більш реально. Ну, а слова Джорджа Кента в інтерв'ю, яке викликало так багато трактувань, що американську делегацію очолить член кабінету, означають лише, що це буде один із міністрів. І так обережно нинішній тимчасовий керівник посольства США висловився, тому що, як мені пояснили, станом на зараз склад американської делегації все ще формується. Скоріше за все, лише завтра буде якась ясність, якесь рішення. І всі прагнуть поки що уникати незручної ситуації, коли якесь прізвище прононсують, а чиновник, зрештою, не приїде. До речі, так само вирішили робити і щодо кандидатури нового посла США в Україні. У дипломатичних колах мені неофіційно повідомили, людину вже вибрали, але прізвище прагнуть не розголошувати, допоки не подадуть кандидатуру на розгляд у Сенат. Кажуть, це може статися якраз ближче до 30 серпня, практично одночасно з візитом у Вашингтон Володимира Зеленського. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Поранене перемир'я. На фронті знову загострення і одразу семеро поранених. У чотирьох українських вояків осколкові ураження, у трьох бойові травми. Всіх госпіталізували і стан принаймні одного доволі важкий. У штабі ООС заявляють, ворог вів прицільний вогонь із заборонених калібрів. Українські бійці відповіли дзеркально. Докладніше про ситуацію на фронті у репортажі нашого воєнкора Руслана Смещука. Щонайменше 11 ворожих обстрілів і 9 поранених бійців, з яких четверо – жінок. Вночі ворог із важкої артилерії обстріляв будівлі, в яких квартируються військові. І це вдалині від позиції українських бійців. Усіх ушпиталили. Активізувався противник, кажуть армійці, по всій лінії фронту. Ми користуємося засобами нічного бачення, і вони зразу помічають якісь відблиски і починають вести вогонь. Ну, такий іноді прицільний, іноді неприцільний. Найбільше дісталося околицям Нью-Йорка, селищу напроти окупованої Горлівки. Супротивник застосував важкі міномети і гранатомети. Перед цим у небі активно літали дрони. Вони вивчають наші позиції, як ми тут переміщаємося, що в нас знаходиться. Можливо, в нас якісь додаткові щось, позиції, які з'являються. Вояки, звісно ж, намагаються завадити повітряній розвідці. При можливості знищимо. При можливості. Ну, але я ж так розумію, що БПЛА не дуже проста мішень. Так, це воздух, це ж зрозуміло. Але ж є і люди, які вміють стріляти. І окрім розвідки з повітря, іноді супротивник намагається підходити ближче. Біля окупованого Первомайська ворожі диверсанти спробували пройти вглиб української оборони. Але якось недолуго, сміються хлопці. Вони намагалися, я так розумію, пролізти там метрів 200. В два ночі приблизно, тобто ми його стояли на посту, і вони сорвали сигналку. Тобто сигнальна ракета полетіла, і вони почали стріляти в нашу сторону. А за кілька десятків кілометрів від передової триває мирне життя. Хоча спокій тут однаково позначений війною. Так у Краматорську провели футбольний чемпіонат, присвячений Степану Чубенку, воротарю місцевої юнацької команди. 16-річного хлопця закатували за проукраїнську позицію ще влітку 2014-го. З нього потрібно брати, я вважаю, що приклад і всім жителям України бути патріотами своєї держави та не змінювати своїм принципам, як і зробив Степан. Він у свої 16 років був патріотом та був їм до кінця. Відтепер на кожні роковини Степана його друзі проводять матч пам'яті. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Семена Зменченка знову відправили на 2 місяці в СІЗО. Міру запобіжного заходу сьогодні колишньому нардепові змінив столичний суд. Прокуратура подала апеляцію на попереднє рішення. Семенченко перебував під домашнім арештом. Адвокати вже готують апеляцію, а саме експолітик назвав це рішення незаконним, оскільки не порушував обраний йому запобіжний захід. Нагадаю, підозрюється Менченка у створенні приватної військової компанії, яка начебто причетна до обстрілу телеканалу 112 у липні 2019 року. Тоді депутат висунув підозру в теракті. Без строку давності. У Кременчуці городяни вшанували пам'ять убитого міського голови Олега Бабаєва. Вони зібралися на мітинг реквієм. Сам злочин стався 7 років тому. Підозрювані у вбивстві і замовники, і виконавці на лаві підсудних. От тільки вирок чомусь досі не оголошено нікому. Чому так і хто затягує справу, дивіться далі. 26 липня 2014-го. За кілька метрів від власного будинку розстрілюють мера Кременчуга Олега Бабаєва. Одна з куль поцілила у груди. Мені зателефонували, і я почула, що його били. Так, я плакала. Так, шкода. Молода людина, перспективний. Тяжко. Звичайно, тяжко. Це сколихнуло все місто. Минуло 7 років. Те час не лікує, каже старша донька Олега Бабаєва Ольга. Дуже тяжко. Поэтому я максимально со своей стороны делаю, друзья максимально со стороны своей делают все то, чтобы память, она жила. Мы продолжаем его дело, мы продолжаем его
мечты, и мы хотим все то, что было задумано им, оно реально воплотилось в жизнь. Народный мэр. Так Олега Бабаєва досі називають жителі Кременчука. І на роковини тисячі людей зібралися на місці його вбивства. Его любил весь народ города Кременчука. Уважение к народному мэру Олегу Бабаєву. При нем расцвел наш футбольный клуб. Он также был, насколько я помню, президентом Федерации дзюдо. Тоже постоянно помогал. Ну, то есть он был увлечен в спорт и как бы сделал город, начал, сколько успел, сделать зеленым, чистым. Лише за 4 роки у кріслі мера Бабаєв відродив парки, сквери, дороги, підняв спорт. Зараз його наступники намагаються продовжити справи. Те, що говорять кременчужани, що саме з Бабаєва почалося відродження міста, то саме правда. Тому що була ситуація, що місто просто занепадало. А він, як людина військова, він в усьому любив порядок. Якщо в місті буде порядок, він говорив, буде все. Буде і економіка працювати, будуть і люди задоволені, буде і розвиватися місто. Від місця загибелі мера містяни йдуть пам'ятною ходою до скверу, який названо на честь Олега Бабаєва. Там вони провели мітинг-реквієм, на якому не лише згадували мера, а й вимагали справедливості. Бо досі за вбивство ніхто не покараний, хоча на лаві підсудних навіть замовники злочину. Мельник Олександр Олексійович, співвласник засобів масової інформації, ну, наприклад, телерадіокомпанії «Візит» міста Кременчука. Далі інший обвинувачений, який теж співзамовник, це Крижановський Олександр Петрович, пенсіонер, працював в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Вони роками затягують розгляд даного кримінального провадження. В наше время, наверное, деньги побеждают все, і, к сожалению, за деньги можна купити все. Плоть и до судів. Я не исключаю этого. До сих пор мы не получили этого правосудия, которое должно быть уже. 7 лет все-таки прошло, и мы ждем приговора, который должен быть. Олена Мандалюк, Оксана Григорьева, Иван Біленко. Подробиці телеканал Інтер. Полтавська область. Катували, грабували чиновників, суддів та правоохоронців. На Київщині викрили бандформування, яке 4 роки тероризувало людей. На рахунку зловмисників більше 20 злочинів очолював банду колишній спецпризначенець СБУ. Він через соцмережі координував дії своїх спільників. Загалом їх було 10. Зловмисники не лише грабували своїх жертв, а й фільмували цей процес, а відео викладали в інтернеті. Завербовані всі ці члени були через мережу інтернету, а саме через соціальні мережі, де їм пропонувалося приймати участь у таких нападах. Більш того, коверували їхні діями, катували цих людей. Більш того, для театральної вистави принесли з собою несправжні гроші, євро, долари, перемотали їх резинками і намагались видати, що у цієї родини вони знайшли такі шалені гроші, які ви викрали начебто у людей або з державного бюджету. Рекордну партію героїну на мільярди доларів вилучили у столиці. Наркотрафік через територію нашої країни організували іноземці. Порошок завозили з Ірану і далі поширювали в інші країни. Всі деталі спецоперації у матеріалі Даніла Снісера. 368 кілограмів чистого героїну на понад мільярд гривень. Цю чималу партію контрабандних наркотиків правоохоронці виявили у столиці, в одному із складських приміщень. І, як з'ясували силовики, постачали заборонені речовини до України з Ірану група іноземців. Були проведені обшуки на території підприємства, де вони орендували склад, в якому зберігали ці наркотики. Всі члени наркогрупування – це громадяни Турції, ніхто з громадян України не затримувався. Двох громадян Туреччини правоохоронці затримали, решта ще в розшуку. Затримані учасники злочинного групування, але, на жаль, не всі, тому що ми розуміємо, що на території багатьох держав вони діють і вони будуть надалі організовувати трафік наркотиків. За даними поліції, наркотики зловмисники завозили через Вірменію, Грузію. Звідти паромом по морю вже переправляли до України. А вже звідси контрабанда мала потрапити до інших країн. Підгружали в пустотілу цеглу героїн, які доставляли через Вірменію, Грузію на території України, де це розфасовували все. І потім меншими партіями планувалося
вивозити в тайниках спеціально обладнаних, вивозити до країн Європи. Щоб затримати наркокур'єрів, у спецоперації задіяли чималу кількість іноземних правоохоронців. Міністерство внутрішніх справ Грузії прийняло участь весь прецедентом і масштабом спецоперації, в якому участвував Україна, Грузія і Арменія. Ми завжди готові сотрудничать. Зараз двоє контрабандистів під вартою. Судитимуть їх в Україні. Іноземцям загрожує до 12 років за ґратами. Даніел Снісер, Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. Марихуана в агропромислових масштабах. На Херсонщині на покинутій птахофабриці зловмисники організували конопельну плантацію. Рослини дбайливо вирощували на гектарі землі, обробляли від бур'янів та крапельно зрошували. А від сторонніх очей врожай цілодобово охороняв озброєний черговий. Втім, зібрати врожай зловмисникам не судилося, завадили правоохоронці. Попередня вартість вирощеного на чорному ринку сягає майже 300 мільйонів гривень. Усміхайтеся, вас знімають. Від сьогодні камери автофіксації запрацювали на дорогах Житомирської та Кіровоградської областей. Та ще у двох містах – у Харкові та Кропивницькому. Тож, любителям швидкої їзди краще пригальмувати, бо невдовзі отримують листи щастя зі штрафами. Скільки камер встановили і де саме, і головне, у скільки водію обійдеться поїздка з вітерцем, Олена Бринза нагадає. Це вулиця Яновського у Кропивницькому. І ось вона – камера. Від сьогодні з 12-ї дня вона офіційно фіксує порушення на дорозі. Водії до вибору саме цього місця ставляться по-різному. Це насправді дуже важливо і це потрібно, тому що деякі водії ведуть себе по-хамськи на дорозі. І це хоч якось їх приструнить. Там такий участок, там ні пішоходів нікого немає, ні світофор стоїть. Сразу після камери. Тож, я не знаю. Дорога якраз скоростна, що нежилі дома. Шакова, да, Комарова, де жили дома, участки пішоходів, діти. Фіксуватиме камера лише порушення швидкісного режиму, хоча попередньо хотіли, щоб фотографувала навіть такі випадки, коли водій раптом не пристебнутий паском безпеки або тримає в руці телефон під час руху. Від сьогодні у Кропивницькому фіксуватимуть порушення швидкості три камери. Ще дві встановили на автошляхах у напрямках Києва та Одеси. І водночас патрульні поліції водіям нагадують, місто можна рухатися зі швидкістю не більше 50 кілометрів на годину, а поза ним 110. Порушники вже, які потраплять під приціл камери, чекають чималі штрафи. У разі перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 20 км на годину передбачено штраф у сумі 340 гривень. У разі перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 50 км на годину передбачено штраф у сумі 1700 гривень. На купівлю трьох камер в Кропивницькому з міського бюджету виділили 3 мільйони гривень в рамках програми «Безпечне місто». І січня вони працювали у тестовому режимі. Було согласування з іншими відомствами, міністерствами, які приймають цю участь, для того, щоб вони запрацювали легально і мали свій юридичний наслідок. Тобто повідомлення про виплату штрафу для громадян. Якщо камера зафіксує порушення, то цю інформацію вона передасть до автоматичної системи обробки даних, що розміщена в Міністерстві внутрішніх справ. Там оператор перевіряє всі дані і виписує постанову зі штрафом. Повідомлення про неї водії отримуватимуть через додаток «Дія» або «Укрпоштою». Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Майже 2000 угод. Від початку липня українці купили та продали понад 3000 гектарів землі. Найбільшу угоду клали в Полтавській та Харківській областях. При цьому Конституційний суд ще не виніс вердикту щодо законності запуску ринку землі. Позов раніше подали опозиціонери. Вони певні, земельну реформу треба проводити лише після референдуму. Один із пунктів, який привів до падіння довіри до парламенту, от ці всі закони, по земле, которые люди не понимают, которые надо было провести референдум для того, чтобы люди поняли, что от них хотят и что они получат. Только тогда можно было принимать. Без референдума этот закон нельзя было принимать, учитывая особое отношение наших граждан к земле и непринятие нашими людьми земли как товара.
Аномальна спека, яка змінюється над потужними зливами, а ще тайфуни та смерчі на територіях, де їх ніколи не було. Це реалії цього літа, і після Німеччини та Бельгії від погодних примх тепер потерпає Велика Британія. Лондон, який ще донедавна плавила спека, сьогодні буквально поплив. Що відбувається у королівстві, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Затоплені вулиці, станції метро, тунелі та навіть дві лікарні. Лондон накрили дощі з грозами. Автобуси вимушено припинили рух, водії кидали свої автівки посеред дороги. Лише найсміливіші продовжували розсікати вулиці, які більше нагадували річки. Всього за кілька годин випала подвійна місячна норма опадів – 10 сантиметрів. А лише кілька днів тому країна задихалася від спеки. Температура на сонці била річні рекорди. У пошуках прохолоди люди масово їхали на пляжі та в парки. Королівство абсолютно не пристосоване до такої спеки. Кондиціонери в приватних будинках мають одиниці. Для нашої країни така спека геть ненормальна. Але ми всі розуміємо, що це через кліматичні зміни. Нам лише залишається насолоджуватися моментом, поки є можливість. Такі різкі зміни погоди та все більше спекотних днів – це нова реальність, пояснюють науковці. Через глобальне потепління погодні явища стають екстремальнішими і частішими. Приміром, у 90-х роках в Британії було всього 5 спекотних днів на рік. Зараз щонайменше 13. Кліматичні зміни – це наче стероїди для погоди. Візьмемо приміром видатного спортсмена, який показує чудові результати. Після прийняття стероїдів він взагалі робить неможливе. Тобто і без допінгу він міг забити гол. Але стероїди допомагають йому забивати частіше та влучніше. Так само і з погодою. За прогнозами кліматологів, у 2050 році все англійське літо буде таким же спекотним, як минулого тижня. А це особлива загроза для громадського здоров'я – від теплового удару і до розвитку тромбозу вен. Минулого року за час тривалої спеки зареєстрували понад 2000 надлишкових смертей. Повені продовжують забирати життя людей. Ми говоримо про десятки смертей. Але найбільшу загрозу становить затяжна спека. Тут же йде мова про тисячі смертей. І ми знаємо, що спекотних днів стає все більше. І реальність значно гірша, ніж наше моделювання ситуації. Науковці закликають терміново зменшити викиди вуглецю та інших парникових газів. Мовляв, людство має лише 10 років для того, щоб змінити хід історії. За 3 місяці у Британії відбудеться масштабна конференція ООН з одним єдиним питанням на порядку денному – як запобігти кліматичній катастрофі. На саміт з'їдуться глави держав та провідні експерти, аби визначити напрямки боротьби з кліматичними змінами. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Не варто розслаблятися і нам з вами. Після невеликої прохолоди на Україну знову насувається спека, але без дощів. Вже від завтра майже на всій території температура зросте до 30 градусів. А от щодо довгострокового прогнозу, то синоптики кажуть, серпень теж покаже гарячий характер. Крім того, що місяць буде спекотнішим, ніж зазвичай, так ще слід чекати на зливи та навіть бурі. Усі на війну із соцмережами. Дональд Трамп закликав кожного американця приєднуватися до позову, який він подав проти Гугла, Фейсбука та Твіттера. Виступаючи на мітингу в Аризоні, екс-президент, якого позбавили доступу до всіх соцмереж, повідомив, що прагне через суд заборонити їм видаляти пости або банити користувачів. Мовляв, це наступ на свободу слова. Що цікаво, людей збирають не тільки підписи, а й гроші на гонорари юристам, і пожертви вже складають сотні тисяч доларів. Реакції самих соцмереж поки немає, але теоретично рішення судді у цій справі і справді може змінити всі правила гри, і не лише для американців. На Олімпійське Токіо насувається потужний тайфун. Тропічний циклон Непартак обрушиться на столицю Японії вже завтра. Він принесе зливи, вітри та високі хвилі. Окрім того, можуть статися суви ґрунту та повені. Через це на Олімпіаді вже перенесли змагання з греблі та стрільби з лука. Водночас організатори змагань упевнені, негода іграм не завадить.
Без перемог і навіть із втратою. Таким для України став четвертий день Олімпіади. По-перше, нашу тріатлоністку Юлію Єлістратову відсторонили від участі в змаганнях. Про це повідомляє прес-служба НОКу. Єлістратова мала стартувати в турнірі завтра, але Всесвітнє агентство з тестування винесло їй заборону. Спортсменку звинуватили у вживанні допінгу. У крові виявили еритропоетин, який вважають стимулятором у спорті. По-друге, сьогоднішній день для наших спортсменів став невдалим. Жодної медалі ми не здобули. Припинила боротьбу у Токіо і українська надія на медаль – шаблістка Ольга Шарлан. Вона поступилася китаянці і свій програш пояснила психологічною втомою. З позитивних новин гарно виступили наші тенісистки. Перша ракетка України Аліна Світоліна вийшла в 1/8 фіналу, а сестри Кіченок пройшли до чвертьфіналу. Усього у скарбничці української збірної дві бронзові медалі – в жіночому дзюдо та чоловічому фехтуванні. Олімпіада як майданчик для протесту. У Токіо німецькі гімнастки виступили проти сексуалізації спорту. І зробили це просто під час кваліфікаційних змагань. Як саме, розкажемо далі. Ці фрагменти виступу німецької збірної зі спортивної гімнастики зараз обговорюють усі міжнародні ЗМІ. Хоча в командному багатоборстві дівчата посіли лише 9-те місце і не вийшли у фінал. Та фурор викликав не сам виступ, а форма спортсменок. Замість традиційних відкритих трико вони були в закритих комбінезонах. У формі, яка повністю закриває тіло, виступати на турнірах такого рівня не заборонено. Гімнастки вже виходили на змагання в комбінезонах, але з релігійних міркувань. Німкеніш зробили це на знак протесту. Першою про намір не оголювати тіло заявила спортсменка Сара Вос. І пояснила, у гімнастичному купальнику їй та багатьом іншим дівчатам незручно. Завжди думаю, що зараз воно десь сповзе. І цей негарний момент ще й сфотографують. Тому ми вирішили вдягти закриті комбінезони. Сару підтримали і колеги по збірні, і Німецька федерація спортивної гімнастики. Тож навесні дівчата вперше виступили у новій формі на чемпіонаті Європи. Ми помічали здивовані погляди спортсменів і тренерів, але реакція була переважно позитивною. Нас питали, чому ми так вдягнені. І ми пояснювали, що з 2012 року дозволено виступати на змаганнях у закритому одязі. Дівчата сподіваються, що тепер їх підтримують атлети з інших країн, яким теж не подобається виходити на змагання в напівоголеному вигляді. Час від часу чутно, що та чи інша гімнастка, яка переживає період пубертату, хоче кинути спорт через цей дрес-код. Ми хочемо сказати дівчатам, вдягайтеся так, як вам зручно. Спортивний дрес-код не подобається не тільки гімнасткам. Тиждень тому жіноча збірна Норвегії з пляжного гандболу вийшла на гру не в бікіні, а в шортах. За порушення правил спортсменок оштрафували на 1500 євро. Втім, Європейська федерація гандболу пообіцяла переглянути вимоги щодо вбрання. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Коли бачиш хвилі душею. Більше 10 років черкащанин Дмитро Авдєєв займається плаванням. Причому, незважаючи на погоду, і влітку, і взимку. Чоловік втратив зір через виробничу травму, і плавання стало для нього терапією – і фізичною, і психологічною. Більше про його захоплення, яке мотивує інших, дивіться далі. Слухай мене внимательно. Ось так обережно, з підказками друзів, Дмитро заходить у воду. Перші рухи у воді теж під керівництвом тренера. У воді Дмитро почувається вільно. І про те, що він не зрячий, ніхто із відпочивальників на пляжі навіть не здогадується. А його швидкості у воді можуть позаздрити і досвідчені плавці. Наче ось по берегу ходить він по воді. І скільки завгодно. Оце острів. Спокійно туди ходимо, назад, на рівних. А ще й швидше мене. Літає по воді. Дмитро Авдєєв захопився плаванням більше 10 років тому. Тоді від знайомої дізнався про заняття у місцевому клубі довгожителів. І вже після першого тренування зрозумів, що хоче стати частиною цієї команди. Прийшов і тут Ніколаєвич мене побачив і став водити. Ну, плавати хотілося, плавати, а не зрячий же не плаваєш так. А в жилеті можна плавати, а ще і здоров'я своє. Поправив. Бо плавають у цьому клубі за будь-якої погоди і влітку, і взимку. Моржів у Черкасах більше сотні. І завдяки спеціальним жилетам із пляшок займатися плаванням можуть і люди із різним станом здоров'я. Ви скажете?
скажите людям, чтобы они не боялись воде, вот в моем положении, ну, депортизован немного, то ты можешь бегать, прыгать, можешь скакать, как заяц, понимаете? А люди просто вони і представляють, що вони теряють. Заняття плаванням не лише поліпшили психологічний і фізичний стан, а й допомогли знайти нових друзів, розповідає Дмитро. Тож припиняти тренування він не планує. Треба завжди думати про своє здоров'я. Я коли зір потеряв, то мені лікар казав, роби якісь справи, щоб не лежати, менше, щоб лежати. Якісь присідання роби, коли я почав робити. Дмитро сподівається, що його приклад надихне і інших людей. Артем Антоненко, Яна Гривачевська, Олександр Тетеренко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. У Фельдмане екопарку Новоселе. Там з'явилися сенегальські галаго і перший в Україні філіппінський димчастий щур. Вони приїхали до Харкова з Ризького зоопарку за програмою обміну. Як обживаються новачки, дивіться в наступному сюжеті. Діти залюбки годують допитливих лемурів із рук. Площу завбільшки з футбольне поле і вольєром назвати складно. Люди й лемури поруч без решіток чи огорож. Відвідувачі зблизька спостерігають і спілкуються з мадагаскарськими непосидами. А тварини можуть будь-якої миті усамітнитися. Така прогулянка водночас і цікаве спілкування, і навчання. Щоб дізнатися більше про тварин, діти ходять до секції еколого-натуралістичної академії «Фельдман Екопарку». У нас велика академія юнатів, тобто у нас більше тисячі дітей вчаться, працюють, допомагають, цікавляться, знаходяться на території парку. Дуже багато екскурсій. Ми працюємо з Міністерством образування, з Міністерством культури. Тобто ми стараємося зробити приїзд к нам більш содержательним. Основна ціль зооколекції – це образовательне, извините, изучение, образование, правильний підхід к этому, правильне об'яснення этому. Часто люди или дети, особенно не понимают, смеются над какими-то особенностями животных. Им надо объяснять, почему это такое, почему у него большой клюв, а для чего он, потому что он так ест или так. Поруч із лемурами нещодавно оселилися їхні далекі родичі – дві пари сенегальських галаго. Вони тільки освоюються на новому місці. Вечером у них починається саме, як це, активное время суток, да, у них начинается, они выходят, они осматривают вольер, они нюхают, что происходило. То есть у них очень развито обоняние. В природе они смачивают лапки мочой и ходят туда, намечают везде. Для галаго, а також для інших мешканців сутінків – бінтуронга, кінжу, лорі, деревного дикобраза і кажанів – у Фельдман-екопарку планують створити павільйон «Нічний світ». Ще один сутінковий новосел – філіппінський димчатий щур. Це єдиний в Україні екземпляр. Та й у себе на батьківщині, на Філіппінських островах, через те, що погано розмножується, він на межі вимирання. Тож, щоб зберегти популяцію, європейські зоопарки, у тому числі й харківський екопарк, створюють резервні популяції. Животное интересно тем, что это самый крупный представитель семейства мышиных, один из самых крупных грызунов, у него очень красивый окрас, такой дымчатый. Это, как и все крысы, оно всеядное, но в основном предпочитает растительную пищу, у нас это в основном травка. У Фельдман-екопарку є і найбільша в Україні колекція птахів-носорогів. Для них створили спеціальний вольєр, де ці пернаті можуть вільно літати. Загалом у мультикомплексі мешкає понад 5 тисяч тварин. Значна частина з них – червонокнижні. Уже 10 років мультикомплекс бере участь у партнерських програмах із понад 20 вітчизняними і закордонними зоопарками та природоохоронними організаціями. Одночасно ази екологічної освіти тут отримують діти. Через дитячу еколого-натуралістичну академію Фельдман екопарку пройшли вже 11 тисяч юнатів. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. Не дали згоріти живцем. На італійському острові Сардинія волонтери врятували 30 собак, перш ніж лісова пожежа досягла притулку. Деяких песиків вивезти не встигли. Вони переховувалися у дуплах оливкових дерев. Наляканих, але живих, їх доправили до ветеринарної клініки. Сардинію охопило полум'я. На цих вихідних дотла вигоріло 4 тисячі гектарів лісу. Понад 300 людей евакуювали. На допомогу місцевим рятувальникам з материкової Італії відрядили пожежні літаки.
Красна Хода до річниці хрещення Русі стартує завтра в Києві. Віряни йтимуть від Володимирської гірки через урядовий квартал до Києво-Печерської лаври. На чолі колони нестимуть ікону князя Володимира та ковчег із мощами святого. Зокрема, сьогодні до лаври привезли 4 ікони – Почаївську, Зімнельську, Каспірівську та Любецьку. Прикластися до святинь зможуть усі охочі у трапезному храмі до 28 липня, до початку вечірнього богослужіння. Вірян, які погано почуваються, священники просять не відвідувати ходу, а ще обіцяють дотримуватися під час заходу всіх карантинних обмежень. Як і минулі роки, київська міська влада також нам допомагає. Вони взяли на себе і такі досить важливі речі пов'язані. Ми розуміємо, що в ці дні буде досить спекотно, треба води. Вони це все будуть робити, і ми вдячні і представникам поліції, тому що і в минулі наші церковні заходи поліція працювала досить ефективно, коректно, і ми сподіваємося, що і в цьому році цей хресний хід пройде також спокійно. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.